Дружине, вітає вас з гэтым цудоўным святам і жадає у гэтую ноч нових сіл, здоров'я, прибиття, дзяўчаты. У гэтый дзень трэба, закрыўшы вочы, набраць кветкі, пакласці пад падушку, і калі заўтра раніцы вы налічыце там 12 кветак, выйдзіце замуж за кветкамі. І яшчэ у нас ёсць цудоўныя сябры, мы ж з Латгаліі, ну як жа мы без латгальцаў? Вось яны з намі. Камушные куры, камушные розы, да с тобой.
аудиторія сидить. Сябри, общество славянской культуры «Гармонь» в лице хорала, да, и ансамбля «Гармоника» приветствует вас сердечно. С нашим общим праздником поздравляем. С Купаленкой. Барыня. О. Города Лепої віншує і при вас з Купаллям. Жадаємо вам доброго вечора. У цей чудесний вечір усе освящено святою водою, коли то так було і ведеться з далеких урамен. І тепер ми проспіваємо вам криніченьку. У моїй пам'яті місцини були і будуть при житті, де я проводила години, і знов хочу туди йти, а місце гете як завсюди, тікалі літом чи зимою. И незалежно от погоды все б'є криница под ханой. Криниченька, криниченька, святые бьют ключи. Гамонишь ты, криниченька, и в день, и у ночи. Криниченька, криниченька,